Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. За цю добу Тернополяни 130 разів викликали швидку. До медзакладів госпіталізували 45 осіб. В Тернопільській області було 295 викликів, госпіталізували 83 особи. Люди зверталися через розлади серця, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Ольга Гах. В 11 годині 30 хвилин для 600 учнів перших, других класів проведуть театралізоване дійство «Увага, діти на дорозі». Захід відбудеться у Палаці культури «Березіль» імені Леся Курбаса. Під час заходу представник патрульної поліції розповість про правила дорожнього руху, повідомила директор Центру творчості дітей та юнацтва Світлана Лиханчук. Такі дійства проводять щорічно 15 років поспіль на початку навчального року в рамках всеукраїнського заходу «Увага, діти на дорозі» з метою проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо дотримання правил безпечної поведінки на дорозі в перші дні та впродовж навчального року, вивчення правил дорожнього руху серед учнівської молоді. Десять банерів про діяльність організації українських націоналістів представили в Тернополі. Це науково-просвітницька виставка «90 років боротьби організації українських націоналістів», повідомив її співорганізатор Іван Янюк. За його словами, банери виставили до 90-річчя створення організації українських націоналістів. Ми в Тернопільському українському домі «Перемога». У ці хвилини історик Іван Янюк презентує виставку «90 років боротьби організації українських націоналістів» учням 19-ї, 25-ї та 5-ї тернопільських шкіл. У 1941 році, коли Німеччина напала на Радянський Союз і радянська армія відступала, залишила Львів, тобто радянські війська вже пішли, німецькі війська ще не прийшли, цим скористалися націоналісти, які взяли під контроль місто та проголосили 30 червня 1941 року акт відновлення української держави. На банерах – інформація про передумови та історію створення, основні етапи діяльності та роль організації українських націоналістів. В національно-визвольному русі першої половини ХХ століття, розповів Іван Янюк. Ольвії Соломії Литвин 15. Вона учениця 25-ї тернопільської школи. Ми, до речі, недавно почали вчити Першу світову війну, тому вчителька сказала, що нам буде ця інформація корисною. На рахунок ілюстрацій, добре, що їх є багато, також добре, що є фрагменти карт. І по тексту можна його читати, і здається, що він досить інформативно нам розказує всі події і досить цікаво. Савелій Красовський – учень 10-го класу тернопільської 5-ї школи. Тут дуже багато різних картинок. Дуже багато інформації цікавої, але не для всіх. Ну, це для кому сподобається, кому ні. Не дуже було цікаво, тому що я таким не цікавлюсь. Співорганізатор виставки Іван Янюк каже, матеріали збирав спільно із науковим працівником Інституту українознавства, львів'янином Михайлом Галущаком. Ця виставка, в першу чергу, спрямована на здобувачів освіти, це школярі 10 класи або студенти коледжів, які проходять ці матеріали на уроках в школі або в парах в коледжах та інших закладах освіти. Проте вона також буде цікава усім тернополянам, українцям, які зацікавлені історією України, зокрема історією українського націоналізму, а також національно-визвольних змагань українців у 20 столітті. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Триватиме виставка до 18 вересня. Організували її представники громадської організації «Нове покоління Тернопільщини» та управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації, розповів Іван Янюк. Громадська організація «Нове покоління Тернопільщини» діє з 2015 року. Вона організовує заходи для популяризації історії Тернопільщини. Організація українських націоналістів – це український громадсько-політичний рух, що діє з 1929 року. Її мета – становлення української самостійної держави, її збереження та розвиток, розповів Іван Янюк. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.